Отже, до 7 зросла кількість загиблих українців під час теракту в Кабулі, повідомив надзвичайний повноважний посол України в Таджикистані та Афганістані Віктор Нікітюк. Усі вони були співробітниками приватної авіакомпанії Cam Air та мешкали в готелі Intercontinental. Нагадаю, напередодні до будівлі, де за неофіційною інформацією тривала IT-конференція, увірвалася група озброєних нападників. Вони відкрили вогонь по людях. Афганські силовики пішли на штурм і знешкодили терористів. Дані про загиблих суперечливі. Наразі повідомляють про 22 жертви. У ході операції ліквідовано двох нападників. Відповідальність за теракт взяло на себе угруповання «Талібан». І кілька годин тому видання «The Telegraph» оприлюднило відео з місця подій, на якому видно, як під час атаки люди спускаються з балконів по простирадлах.